Колись тут було Заболотівське передмістя, і поруч були фортечні бастіони, а ця вулиця була одною з найбільших в Станіславові. Вас вітає програма «Вулиці», сьогодні вас запрошую на вулицю Вовчинецьку. Вулиця Вовчинецька – одна з найдавніших вулиць, і навіть давніша від самого Станиславова. Вона сполучає село Заболоття, на землях якого виник Станиславів, і село Вовчинець. Щоправда, тоді вона була польовою дорогою. Тепер вулиця починається від вулиці Васильянок і закінчується у Вовчинці, який увійшов до складу міської ради в 1983 році. А вулиця росла в довжину в три етапи. В 19 столітті вона доходила до залізниці і була в межах Заболотівського передмістя. У 1925 році, після приєднання Княгинина гірки до міста, вулиця простяглася до нинішньої Коломийської вулиці. І нарешті, після входження Вовчинця до складу міської ради, дістала продовження до центру села. Історична назва вулиці такою і є – Вовчинецька. На початку ХХ століття ускладнюється проїзд по ній. На перетині із залізницею трапляються випадки загибелі людей. Через те, що міська влада не квапилася розв'язати це питання, справу розглядав і виніс ухвалу про будову тунелю навіть сейм Галичини у Львові. Яскраву промову на його засіданні 17 жовтня 1907 року виголосив депутат – від Станиславівщини Йосиф Гурик. Так з'явився у 1907 році тунель під залізницею. Після того, принаймні протягом двох десятиліть, вулиця називається Начальною, тобто з польської Чільною, головною. Пізніше звична назва їй повертається і зберігається в радянські часи. Після польоту в космос першого космонавта Юрія Гагаріна у 1961 році вулиця одержує його назву. І існує під цією назвою 30 років. У березні 1991 їй повернули давню назву. Вулиця належить до найдовших у місті. Її довжина 3 кілометри 300 метрів. В австрійські та польські часи на ній було зведено кілька поверхових будинків, але в цілому вона зберігала свій патріархальний вигляд. У 1970-х роках тут був споруджений потужний завод електронної промисловості «Позитрон», тепер ВАТ «Родон». Йому довелося зазнати високого злету і різкого спаду. В 1980-х роках це було найбільше підприємство міста з числом працівників близько 10 тисяч. Запровадження конверсії ринкових відносин привели до того, що його продукція не знаходила збуту. Зараз він працює на кілька відсотків потужності і навряд чи зможе відновити свою спеціалізацію. У колишньому висотному адмінкорпусі ВАТ «Родон» нині функціонує приватний інститут менеджменту і економіки. Серед давніх споруд – церква святого Йосипа Обручника, за адресою Вовчинецька, номер 54, збудована 1912 року. Костьол за адресою Вовчинецька, номер 92. Загальноосвітня школа номер 16, колишня школа імені святих Алоїза Іконопницької, за адресою Вовчинецька, номер 103, збудована в 1901 році. У скромному одноповерховому будинку за номером 77 у родині посестри по ув'язненню Мирослави Антонович прожила останні 10 років свого життя письменниця Ольга Дучемінська. У 1990-2000-х роках вулиця знову стала популярним будівельним майданчиком і продовжує розбудовуватися до сьогоднішніх. Ось тут завершується вулиця Вовчинецька.
а там же село Вовчинець. З вами була програма «Вулиця». Здоров'я всім вам. Всього найкращого.